Медицина на війні – це золота година, в яку потрібно доставити пораненого з червоної зони в госпіталь. Це час золотий, який збільшує можливість і ймовірність виживання пораненого. От це все ми організовуємо. Це все було обладнано буквально в кілька днів, 2-3 дні. Приїжджали до нас хлопці з госпітальєрів, теж дивувались. Це пневматичний, дуже старенький, але він супер ще працює, виконує свою роботу. Пневматичний ШВЛ, прилад штучного дихання. Балон повністю заправлений, все дуже просто працює. Включаємо балон, відключаємо і маємо, так сказати, вже повністю реанімацію забезпечену. Ну і безпосередньо свята святих для мене, скажімо, це, то вже тут, де можна справді надати значно більшої можливості хірургічні, не просто там якась первинна накладання пов'язки, обробка, а і зашити рани, обробити, скажімо, або стабілізувати пацієнта для подальшого транспортування в госпіталь, або відповідно, можливо, навіть і тут закінчити етап надання допомоги. Таких, на щастя, є більшість зараз. Класна група спеціалістів зібралася, фанатів. Всі добровольці. Мій позивний Фенікс, я з 14-го року у Львові очолюю центр реабілітації ветеранів АТО Фенікс, який називається. Тому то мене всі знають. Приїхав з Польщі. Я там працював, я там вчився 8 років. З 14 років я там прожив до теперішнього часу, до початку війни. І на початку війни я просто приїхав, волонтерив спочатку, бо обіцяв мамі, що буду волонтерити, а потім вже написав після того, як документи пройшли в воєнкоматі, що от така справа, що я в армії вже. Перша революція – це революція на граніті, відповідно, всіх абсолютно помаранчевої революції, по революції гідності, приймав досить активну участь, як лікар, власне, в тому числі очолював медичні служби практично на всіх революціях. До 24 лютого я працював власником мережі приватних поліклінік, тобто в мене був свій бізнес. Сімейна медицина і далекоглядні плани. Якщо починається обстріл, всі знають, що ми сюди спускаємося, тут чекаємо і звідси по раціях керуємо нашими бригадами. Що для орків фактично медик – це є дуже цінна ціль. Тому що коли виводять з боєздатності медика, відповідно там підрозділ, кого він супроводжує, тих 10-20 бійців, не можуть отримати кваліфіковану допомогу. Наша бригада, всі наші бійці забезпечені, всі повністю натівськими аптечками типу IFAK. Крім того, у нас є 14 автомобілів евакуаційних, які також має, тобто кожен батальйон має свою машину, і окрім того, машини є в управлінні, які от якраз дійсно для евакуації до лікарень. Медицина побудована так, якщо є дійсно поранення гостре, це зразу медики бойові з позиції передової перевозять на визначений пункт, ми їх перехоплюємо, тяжких відразу веземо, стабілізуємо в швидкі, більш легкі сортуємо, надаємо тут допомогу, їх збираємо, плюс, і їдемо в госпіталь. Якщо захворювання, ми їх діагностуємо, своїми силами лікуємо, якщо бачимо, що досить складне, треба додаткове обстеження, ми все-таки їх також веземо в певні визначені госпіталі, де хлопці долікують і не повертаються в стрій. Thank you.